наш, который есть в небе, святись имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего, что дённого, дай нам сегодня, и отпусти нам грехи наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, а избав нас от злого. Бо Твое владарство и силы, слава Отца и Сына и Святого Духа, теперь и завсёды, на веки веков. Ігор Бушаков был одним из тех представников, работников на ниве белорусской культуры, яких можно полечить, видать, по пальцах одной руки. Чому так сталося? Бо він був одночасово і педагог, і викладчик, і автор, і видавець, і журналіст, і нарешті активний носьбіт тих коштовностей, які мають назву Білорусьчина. Ягоний дебют в якості автора і перекладчика відбувся ще в далекому 93-му році на шпальтах тижневика «Наша Ніва». І тоді він дебютував з перекладами з ангельської мови, оповіданням Едгара Алана По. Треба звернути увагу, що Юрай скончив спеціалізовану ангельську спецшколу і досконало володав ангельською мовою, а після вже у сталому зрості володав і чеською. Ягоне, так би мовити, перекладчицька літературна авторська кар'єра довжилася фактично до самого останнього часу. У середині 90-х він був активним автором, перекладчиком, був на найліпшого часопису 90-х годів, часопису «Спадщина», яка тоді редагувалася В'ячеславом Бакіцьким. При кінці 90-х годів, коли повстав часопис «Архе», він отримав посаду отказного секретаря і був вельми активним автором, перекладчиком для нашого часопису. У останні роки хочу звернути увагу на його працю над перекладами на білоруську мову славутих творів Льюіса Керрола «Аліса у Залюстров'ї» і «Аліса в країні цудів». Незабаром мають з'явитися друком ці переклади. Вони виконані білоруським перекладчиком Максом Щуром у тісному співпрацівництві з Юрасом Башляковим. Коли сумувати, то це тисячу сторінок текстів, перш за все перекладних, або редагованих, до яких спричинився Юрай Башляков. Друга річ – це його педагогічна, так мовити, кар'єра, педагогічна ніва. І тут так само він досягнув вибітних успіхів. Амаль 10 років він був викладчиком на кафедрі сучасної білоруської мови БДУ. У 2003 році він оборонив там кандидатську дисертацію, присвячену мовотворчим новаціям білоруського лінгвіста Янки Станкевича. Він так само супрацовничав, був викладчиком у Колосовському ліцеї, а в останні 10 років викладав курс білоруської мови, напевно, в самому престижному університеті Чеської Республіки, Карловому університеті у Празі. Ну і останнє, про що треба сказати, Юрай був чоловіком унікального білоруського етосу. Фактично з 90-го року і до моменту своєї смерті він був абсолютно білоруськомовним. У нашому громадстві, де чиста білоруська мова часто стигматизується або асоціюється з якоюсь опозиційністю, це надзвичай психологічно тяжка і видаткована позиція. І часом мене не покидає думка, що акурат такий його безкомпромісний підхід спричинився до його звичайного кінця. Нами задача, яку господарня Елеонора, дары Семен, Татьяна, Ян Михал, вашу великую страту сегодня разом с вами, как свое особисто, делец, сябры и коллеги, Юрася, на свободе в Празе и у Минске, письменники, поэты, журналисты, мовознавцы, выкладчики, студенты, вучни, всех, кто его сустракал. И не только. В эти дни становится видовочным еще одно. Это не просто особистая страта, это агульно-национальная страта. Каждый день почта приносит слова, боли и спочивания друзей, которые николи не сустракались, не бачили, не ведали Юрася. В всей Беларуси из-за межи. Агульно-национальная, бо справа, для якой Бог послав его на эту землю, любить, берегчи і мацаваць родную мову – це підставова справа
незалежной Беларуси, белорусской культуры, белорусской прышлости. Агульнанациональный або светлый человек, повеличивая колькость светла на земле. И так трапляет за все до пантеон родимы. Мы провожаем Юрасиалі, не развитываемся с ним. 9, 30, 40 дзён, кольки еще его душа будет тут с нами, а потом отлететь у Виры, я думаю, на специальную выспу тех, кто любит мову, филологии. И там встретиться с душами Бронислава Тарашкевича, Язепа Лёсика. И скажу им: Юрас, я не самотный, а книгу маю с друкарни «Радует свобода», она называется «Живая мова». И они скажут ему: «Саправды живая, живе, будешь жить». Дякую.